побачити на власні очі, як твориться найкривавіша сторінка історії нашої незалежності, спричинена російським вторгненням на наші землі, стати частиною подій, які назавжди змінили українців, відчути гіркий присмак бою за право жити і будувати свою вільну країну. У Сокирянах діє перший на Буковині музей пам'яті подій російсько-української війни. Деталі – далі у випуску. Символи нескореності українського народу у протистоянні з окупантами. У музеї пам'яті подій російсько-української війни у Сокирянах зібрали унікальні експонати, які є мовчазними свідками жорстокої і кровопролитної боротьби нашої нації за свободу і незалежність. Спочатку була сформована стела, і після цього в нас з'явилася ідея, що можливо створити ось такий унікальний музей, тому що він є першим в Чернівецькій області. Перша зала – це міста Герої України, друга зала – це пам'яті наших героїв, які, на жаль, загинули під час даної війни. І третя зала – це все-таки атрибутика військова. У першій залі представлені експонати, пов'язані з містами-героями України. Коли ми знаходимося в першій залі, ми можемо бачити фото та також інформацію про кожне місто, яке, на жаль, постраждало через війну. Також я завжди згадую 11 міст Героїв України. Чому я їх так називаю? Тому що указом нашого президента Володимира Зеленського їм надана така відзнака, як місто Героїв України. Це Волноваха, Гостомель, Маріуполь. Коли ми згадуємо Маріуполь, обов'язково Азовсталь. Також це Херсон, Чернігів, Буча, Ірпінь, Харків, Миколаїв, Охтир. Друга зала присвячена героям, які віддали своє життя, аби Україна вистояла у боротьбі з російським ворогом. Окрім того, там розміщені прапори, підписані нашими військовими. Також у нас є книги пам'яті. Що це за книги? В даній книзі зібрані біографії про кожного героя. Дану інформацію ми знаходили саме... Просили у сімей рідних, щоб вони надавали таку інформацію, щоб ми просто не забували наших героїв, щоб ми знали, де вони народились, де вони проживали, де навчалися, де, на жаль, зустріли війну і де, на жаль, загинули. Також, якщо ми будемо дивитись другу залу, в першу чергу ми також підійдемо до уламків ракети «Калібр», яка 28 вересня о 8:40 ранку дві ракети влучили в Дністровську ГЕС. У третій залі знаходиться все, що стосується військової атрибутики. Багато з даних військової атрибутики є бахмутського напрямку. Це є міни, це є улітка, як кажуть наші хлопці, або равлик ми називаємо. Також це гільзи від різних снарядів. Також у нас, приклад, на манекені стоїть, як наші військові зараз носять форму і всю їхню атрибутику. Наша найбільша гордість – це колекція шевронів. Більше 200 шевронів, які спершу були закуплені працівниками відділу культури Сокирянської міської ради. А зараз, ну, вже гарна традиція, коли приїжджають до нас військові, вони бачать і кажуть, я хочу долучитись до колекції. Вони знімають і дарують нам. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.